розпочали церемонію урочистим підняття державного прапору України. Право підняти один з головних символів незалежності надали ветеранам АТО. Церемонію підняття державного прапору України розпочати. Слава! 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 Державні символи України мають велике значення, особливо в часи, коли країна відстоює свою територіальну цілісність. Прапор – це символ, який ідентифікує нас як націю, це є символ нашої єдності, це є символ державності. І тому ми з великою повагою відносимося не лише до цього свята, а взагалі до цього символу, який, я вже сказав, робить українця Україною. Ми гордимося нашим прапором, з цим прапором наші бійці і дотепер захищають кордони наші на сході. З цим прапором наші бійці йшли в бій. Цей прапор символізує і свободу, і багатство, і міцність нашої держави. У спільній молитві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні присутні згадали всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Та я молить спастися душами. Особливо важливо це свято для захисників України, які обороняли східні рубежі нашої держави. Вже 28 років ми виборюємо нашу незалежність, і це не легким шляхом воно дається. Кожен з нас має зрозуміти, що не в простий час ми живемо насправді, і коли кожен з нас думає, що ми зробили для країни, то ми мусимо розуміти, що безпосередньо ми творимо зараз історію. Символи держави необхідно берегти, ними варто пишатися. Я вітаю всіх тячівців, мешканців Тячівщини, Закарпатської області, всієї України з нашим чудовим святом Днем Прапора і наступаючим днем 28-ї річниці Дня Незалежності України. В нас є такий чудовий прапор, якого кожен українець повинен цінити, дорожити ним і пишатися ним. Дякувати Богу за все, що в нас є, І молімося за нашу Україну. Дуже добре, треба тримати нашу Україну в руках.